Надія Губицька доглядає за топіаріями на Майдані Незалежності від часу їх встановлення. За цією сім'єю слонів, каже, тут стежать 3 відеокамери. Вони не завадили містянам пошкодити залізні конструкції та поламати туї. Виходить, що от голова тут, що не можуть сісти хоботи, він проростає, росте, він тільки підлягає стрижки, а от вже задня частина, де ноги, де от його, вже він зіпсований, де треба повністю все викидати, ми будемо його розрізати, саму конструкцію, і будемо висаджувати нові туї, щоб він приобрів якогось кращого вигляду. А це Хмельницький парк імені Чекмана. При вході панянка із приятелем та собакою. Поруч старовина амфора. А в зоокуточку два дельфіни, кінь та олень. Серед 8 скульптур, які комунальники встановили у парку імені Чекмана, цей дельфін у найгіршому стані. Він ще тримає конструкцію, але на ньому не залишилося жодної зеленої гілочки. Чому вічнозелені туї не прижились, працівники зоокуточку, які за ними доглядають, не кажуть. Топіарії у парку імені Чекмана на вулиці Проскурівській та на Майдані Незалежності встановили торік у червні. Туя, звичайно, вона досить добре переносить і стрижку, і наші погодні умови. Полив проводиться щоденно, і раз в 2 неділі ми проводимо підживлення добрими для коренневої системи хвойних рослин. Наступного тижня працівники комунального підприємства із озеленення та благоустрою міста планують розпочати капітальний ремонт топіаріїв, каже Надія Губицька. Першими відновлюватимуть трійку слонів на Майдані Незалежності, а от нових встановлювати в цьому році не планують. Тетяна Присикар, Володимир Паламар та Олександр Гришевський. Новини Поділля Центр.